2022 рік, без перебільшення, найтрагічніший рік в історії незалежної України. Чимало втрат зазнала держава через жорстоку війну, яку розпочали кремлівські окупанти. Очікувано зазнала падіння і економіка країни. Через атаки рашистів на об'єкти енергетичної інфраструктури в країні спостерігається значне падіння валового внутрішнього продукту на 33%. Інфляція ж у листопаді, за даними Державної служби статистики, склала 26,5%. Девальвувала і національна валюта. Якщо перед вторгненням росіян на нашу землю курс гривні до долара коливався у межах 29 гривень, то наразі готівковий курс складає приблизно 40 гривень за долар. Чого ж чекати у прийдешньому році? Очікуємо поки що в наступному році невелике уповільнення інфляції. І, звісно, що макроекономічна допомога, яку нам забезпечують наші партнери, дозволятиме утримувати курс гривні навіть на сьогоднішньому зафіксованому рівні. Але те, що у бюджеті на наступний рік закладена цифра 42 гривні за долар, все ж, я думаю, буде спонукати Центральний банк провести планову девальвацію десь в район ось цих значень – 40-42 гривні. Ціни зросли майже на все. Продукти здорожчали на 35%, здорожчало паливо, ціни на побутову хімію та одяг. Ужгородці зізнаються – змушені економити. Як моя каже жінка, то хімія, діти, внукам каже, хімія, наш. Хімії менше стали їсти. От то раз зекономили. А друге, що економили? Маленько там в огороді щось накопали, маленько щось там на дачі, маленько щось у селі, та і все. Стараємося, щось менше купляємо, щось заміняємо одне другим. А так, треба заробляти добре, і тоді можна прожити. В уряді ж прогнозують хоч і незначне, та зростання ВВП на 3,2%. Інфляція ж очікується на рівні 28%. Економісти радять запастися терпінням. Варто працювати, підтримувати економіку, бо ми бачимо, як наша економіка, ми всі сподіваємося на незначне відновлення після от такого падіння майже на третину протягом поточного року. Знову ж таки, прогнози говорять про те, що відновлення буде незначним, і це при таких достатньо позитивних наших очікуваннях на тому, що буде знижуватися рівень військових дій, і ми очікуємо всі, звісно, і перемоги в наступному році. Заощадження, вочевидь, краще зберігати у валюті. Адже згідно з прогнозом, який закладено у бюджет на 2023 рік, середньорічний курс долара буде складати 42 гривні 20 копійок за долар, а на кінець року може становити і 45 гривень 80 копійок. Гривнях, валютах ні, тому що ми не заробляємо, у нас нам не видають валюту. З кожним роком ти тільки переконуєшся, що валюта, вона є валюта. А гривня, яка би не була стабільна, вона є гривня. Проте прогнозувати під час війни доволі складно, кажуть економісти. Адже неможливо передбачити, на які ще дії можуть зважитися окупанти. Головне ж завдання для кожного українця – берегти себе та працювати задля перемоги.